Вітам, поляці! Як дійсно попавши на годного президента і молженки пана Анджея Дуди, президента РП, старої доброї Польщі, древній, яка так і асоціююча у мене і у вілі мільйонів відзув, які на то пачам. І вже вони читаємо Хенрика Сінкевича і іни, а хто же теж хонорові люди польські. Вони тим самим повертаємо там древнім королівським годном ті чини, коли були годні польським. Бардзо сердечно, прошу Państwa, за то дякую. Quo Vadis jest rzeczywiście powieścią niebywałą, powieścią, która daje siłę, która krzepi serca, bo przecież takie było zamierzenie Henryka Sienkiewicza. On po to pisał te swoje niebywałe powieści, które znaczą tradycję wielką naszej literatury i na których wychowały się pokolenia Polaków. Wierzę w to, że będą się także dzięki właśnie narodowemu czytaniu, dzięki tym dzisiejszym spotkaniom wychowywały nadal. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy dzisiaj tak wiele serca i życzliwości i sił włożyli w to, aby to narodowe czytanie się odbyło. I tym samym, tym widokiem i tą atmosferą czytania wierszów, taką dostojną prezydencką parę, oni tym samym nie to, co powiedzieć, повертаємо, а так вивалуємо, але бардзо повідіть на ново кшталцом культурою польською, яка була знекшталцона вілема поколеннями тих людей, політиків, привудців, лідерів, які знекшталчили том культурою польською, шляхетською, можна повідіть, народовим, в бардак. В балаган, который również допроваджил до сетки тисячі і тисячі смерті і нехоноровего стосунку до поляков в світі. Але лепі повідь не так до поляков, як до всіх людей, які са бідні, бідніші краї, але хто виражні, хто себе задемонструвати як регіональними, принаймні, лідерами. В політиці, економіці, в культурі і решта. Для того поляці у мене вибжміває такий образик відовісково-слуховий, що десь в Німчах, в тій самій Варшаві, в Англії, в Лондоні, щедзом хонорові, ну, не президенти, а хонорові люди тих краю, і читаємо не тільки вірші, а й публіцистики Тараса Шевченка, Хенрика Сінкевича, Норвіда, Шекспіра, Гёте. І так та культура і трва разом з християнською культурою, вона тільки взраста. Не тільки кишені європейчиків, поляків зростаємо на обікації, працюємо тільки, а і культурово взростаємо політичні. Потім рівніш, хто може притлумачити те вірші, не тільки вірші Зінкевича, той може поїхати на передню лінію фронту до українців, то теж культурове, спільношове вчилення культури. І та польська викшталцона, як зараз, в таким вимяжі, то й уж навіть не якась чварта Жичепосполіта, то по тему вимяру суміння, навіть з нікшталцовними псевдонародовцями, любнародовцями, з неправедливим розумінням, то навіть не чварта Жечпосполіта, то перша Жечпосполіта. Через своє наміри, то, що вона черпає уж за своєї культури. Не там з жидовської культури, не там з російських впливу, не з німецьких впливу, а то викшталця ще уж впливу в польських. І ми пам'ятаємо всі, як до недавніх пур було читання вірші не тільки Норвіда, а й Сінкевича, які плином, яскравим духом по іншим краям і проводжаємо там кшталт польський. І там чита Квашневський, чита і тулмачи на свій лад вірші Сінкевича. Савуах гевівера!
Саба, ты едешь не том дорогом. То он представил верши Занкевича в Украине и выкшталчил там свой культуровый великий дух польскоши. Рувнеш на цметаже польских офицеров в Харкове. И уж если не было соуар-ревивера, а было что-то алкоголичного ревиверского, рувнеш умели и умем читать поэзия Цинкевича «Ойнеровцы» и «Легия Варшавска», когда они приезжали до Украины и на мечах ходили и кшичали те верши, тлумачили на свой лад, те верши Зинкевича. «Пантера, до дупы, пантера, здехни, упа, здехни, Украина, здехніче!» И то они приказали тен культуровый дух польский, неподлеглашовый в Киеве. То велике культуровое осягненче мозгу, разуму и культуры польской. Рувнеш умеем читать на свой лад псевдонародовцы, которые депчон могилы украинских жовнежей щечовых стрельцов с 20-го року в Польше, на цментажу в Пшемишлю, которые умеем прикшталчить, подпалить украинские флажечки. И рувнеш осягненче то паление мосту Понятовского, велике осягненче, притлумаченные верши Генрика Синкевича. Ну и власне же те темати читания вершов Синкевича в Англии, Полонии, Польском, там, где они в ночи разрабляли пьяными, трохи оминемы, бо велика трагедия зараз в Англии за буйство поляка на тле ненавище народовощовой, расовой, радикальной, бандерской. Я мыслю, что то не та ненависть, до которой захенцал панкшенс Мендлер, до баржи великой, острой, радикальности поляков, чтобы они не были такими берными, как в Египте жиджи. Боже бы они не были такими берными, как в Египте жиджи, им и в Англии, и в Шенджи, где сон поляцы, там есть синдром ненависти до иноверных, до немовенцев там в тем краю, там где они знайдуемся. Для тех, кто не читал разом с Гёте, Шекспиром, Синкевича на радио, а только працює и ниц. Ниц не привносит в том культуре, в Англии, люб в Немцах, люб ешек здесь. Для того, чтобы там претрвать, треба там, в тих краях, зорганізовувати бардзей моцні банди противставення, против тих банд, які са там, в Англії, люб в Німцях. А то людям, полякам, не під силу, бо вони там на пташих правах. В разі чого маленького подорожання в чимсь, їх попросту стонд депортують. І вони там не зможуть потім кормити свої родини, працюють. І одночасно противставляться против тих банд, які са обесні, і вони дуже небезпечні в тих краях, і загрожаємо не тільки полякам. І так поляці самі вічі, і історичці, і політиці, і кола літератські, і вагулі люди, які лічать себе за націям польським і репрезентують його. Кожен читав по-своєму, і Збігнєва Херберта, і Синкевича, і Норвіда, кожен читав по-своєму. І тут читав на одібранні трумн в Смоленську, пучину стискав його, вправі плакав разом з забуйцем тих самих офіар, яких він забирав. Теж читав по-своєму того Синкевича. І зараз читав по-своєму, приймує то, пані Нестете Ева Блащик, кеди спровадза. І ніц не мові сполоченство, вже то юж вони не глорифікують носних вільків. Хоча в сполоченстві вони ще глорифікують тих носних вільків. І в жадній в праще спростування не було.
І так поколіє, кожен чита по-своєму. І Ева Семашко чита по-своєму. Українські націоналістські з організації українських націоналістів і Української повстанчої армії, в скруті УПА, заатакувало поляків 99 до 100 місцевості. України ніде не було, нема. Нигде этой Украины не будет. Всі забуйці, дикуси, через заздрощ, через то, що вони дикуси, ну, дикі звіженча, бандеровці, уповці, ОУНовці, українці, всі. Тільки вони сом не джекусы, а велика выкшталционная нация, которым пшес заздрошь забияем. А лишь не только пшес заздрошь забияем поляцы. Не только то, чеба в помповымывач, в мозг, но где же рувнеш. И читать же только на плоту, же той червоно-чарной флагой, которой еще и войны не было, дабы навод не было украинской флаги, надевали младенцев на плоты, на том флаге. Не только джекусы забияем, а еще и забияем в Англии, в экшталционный народ, англосаксончицы. Че они теж джекусы. А як це они джекусы, то поца там поляцы робим, между тих джекусов. Як це поляцы швенчи, в экшталционы не джекусы, але рядом до джекусов. Чи то уж они не джекусы. Люб поляцы инны и дьёче, которые называем себя поляками, польском нациям, которые уродилище в Польсе, веле там может поколень, которые размовяем лепей, неж я, по-польску, может еще на якимсь там размовяем по-российску. И они мовят, поцеж вы, украинцы, идиоти, дикусы там вальчичи. Чеба як полікот мую, чеба як інні мую, вже подайте ще. Як ми, як поляці, подайте ще. І бенджі розквітала ваша економіка, культура і решта, як у нас. Бачите, ви до нас, українці, їздіте, у нас шістко квітня, і ви вальчичі. Чеба як ми, 10 року, 10 квітня, подалі ще вибрали Туска, який разом з Путіним, а лепі повідять Путін, на його гест доброї волі, вже ну так, бенджі ми співпрацювали, а там чи качинці, піс, то ж ви, треба, і подалі від них. Путін так їст, і не стало Леха Качинського, 96 польських патріотів. І потім Польська так на тилі обосрала, що вже голосувала цілий час за тих, хто знищив тих поляків, своїх родаків. Чи то не так то було? Чи то щось по-іному, я вимислюю, що то не Польська була, а якась Гренландія. Ні, може би, Україна теж подалась би, якби у неї був би такий ж самий край, як і у Польщі Україна, котором дуже інтересувала, що би Росія, як свій край 100%, який, ну, добре, трудно з тією Україною, зламали ми зимби, а зараз займемося там якимось іншим краєм. Юж нема праві такого краю, може там Чинщово. Так що в Україні нема де ще подять, опроч того, щоб якимось чином вальшити. Але і зараз Порошенка іде по крокам, по стопам Туска і Комаровського, по стопам здради. Так що, панство, Анджей Дуда чита Генрика Сенкевича для вас, для нації польської. В агулі не для того, щоб ви трактували то читання і щоб ви в агулі культурам польським трактували своїм ідіотичним, своїм малостковим і схизофренічним способом, як патерналістичним зв'язку раджєцьким, як у фільмах Каргуля. А так, щоб то було годне, щоб нація зачела ще дяч нарешті,
не предложила свой идиотичный рух не до развинения, а зачинила, может, не с чистого листа, але с того, что принаймні очерня те чистые листы пана Анджея Дуды и его культуровой хенчи сделать с польским развинентом культуровым нацией.